Наталія Ришкова, організатор екологічної акції World Cleanup Day, викладач Миколаївського коледжу транспортної інфраструктури. Анна Ганжул, позаштатний радник міського голови з питань впровадження роздільного збору відходів. Ми раді вітати вас у нашій сьогоднішній ранковій студії. Доброго ранку! Доброго ранку! Сьогодні будемо говорити нашим глядачам про те, як можна зробити Миколаїв чистішим. Я думаю, в першу чергу варто розказати про акцію World Cleanup Day, яка відбувалась у нашому місті і ще планується її продовження. С удовольствием расскажем. На самом деле, всем николаевцам уже хорошо знакома акция «Зробимо Украину чистую разом». И это, собственно, можно сказать, продолжение этой акции. Акция «Зробимо Украину чистую разом» – это акция международной инициативы World, Let's Do It World. Да, да, Let's Do It World. И вот каждый год николаевцы и вся Украина выходила для того, чтобы в один день нашу прекрасную страну сделать чистой. В этом году у нас акция стала гораздо шире. Это такой, можно сказать, заключительный проект всей серии вот этих акций, которые у нас проходили на территории Николаевской области уже более 5 лет, чем мы очень гордимся, что николаевцы и Николаевская область выходила каждый год, приводила в порядок все близлежащие места, делала лучше свои скверы, парки, улицы. И вот в этом году наша акция World Cleanup Day объединила более 160 стран-участников по всему миру, и Украина, и наш город славный также присоединился в этом году к проекту. И мы очень этим гордимся, потому что миллионы участников по всему миру в одно и то же время, в 10 утра, 15 сентября, вышли для того, чтобы сделать каждый в своей стране свой уголочек любимый чистым, красивым и действительно для того, чтобы эту чистоту на потом сохранить и действительно уже заботиться о чистоте нашей окружающей среды. Наше місто особливе, тому що якщо по всьому світу це все відбувалося в один день, то у нас за погодних умов, але я сподіваюся серцем, що не тільки через погодні умови, а тому що людям захотілося побільше поприбирати на Миколаївщині, продовжується акція, і вже цими вихідними можна буде знову ж таки допомогти Миколаєву стати чистішими. Да, да, все верно, абсолютно верно. Наталья, кстати, координатор одной из локаций, это Матвеевский лес. Собственно, ее локация была перенесена, она немножко об этом больше расскажет, а я скажу немножко про другие локации, пару слов. У нас по Николаеву 7 локаций пробирань, была центральная локация также, и на каждой из этих локаций мы запланировали на 15 число наши субботники, но также стоит отметить, что в этом году, как видите, есть синие и черные пакеты, это для того, чтобы мы во время субботников также сортировали отходы. Потому что мы пошли дальше. Мы хотим теперь не только приводить в порядок и делать чистоту, но и хотим позаботиться о наших отходах, чтобы наши отходы после акции попадали не на полигоны, а попадали на переработку. Дійсно, Миколаїв також зараз славиться тим, що сортування відходів у нас проходить на рівні, і дійсно це у нас розпочинається ще зі шкільних закладів. Да, да, і ми цим дуже сильно гордимося, і, возможно, благодаря тому, в тому числі, нам гораздо легче во время даже наших суботників вже сортувати відходи. У нас, як я вже сказала, на 4 локациях прошли субботники, но на территории креативного пространства «Пантон» будет также продолжаться субботник 22 сентября, поэтому, уважаемые николаевцы, присоединяйтесь и к этой локации. Собственно, сам субботник прошел, и там уже чисто, ну и, в принципе, там уже достаточно чисто, за что благодарность нашим жителям. Но мы также хотим немножко привести в порядок наши скамеечки, нашу мебель уличную, и уже закупили различные материалы для того, чтобы там подкрасить, подшаманить и уже идти в осень в такую более холодную погоду с красивыми обновленными арт-меблями на нашей территории. То красоту ми зробили, але її необхідно підтримувати. Що мені подобається, що не просто забули про те, що меблі стоять і готуються до осені. Ми їх підготуємо, щоб вони могли пережити цю зиму. Так, так, саме так. І тому ми хочемо їх немножко так
скажем так, усилить. Вот. А сейчас я бы хотела сказать пару слов про другие локации, в том числе передать слово Наталье, потому что у нее одна из самых крупных и серьезных локаций. Я думаю, посчастливо. Она об этом больше расскажет. Ну и действительно, у нас есть еще несколько локаций, на которых перенеслась наша уборка, потому что там задействованы дети. Собственно, Наталья куратор такой локации. Есть у нас такая локация еще в Терновке. У нас вся Терновка, школа Терновская, 16-я, также выходит на World Cleanup Day, только выходит 22 сентября. В 10 утра по всей Терновке также будут проходить субботники. А также еще есть по улице генерала Свиридова есть тополиный сквер, парк. И там также в 10 утра 22 числа могут присоединиться все желающие николаевцы, которые хотят сделать чище наш город. Вот. Наталія. Пані Наталія, розкажіть вже про вашу локацію, яка є найбільшим. Ось Аня вже заінтригувала, що найбільша локація, де залучені діти, перенесена на 22 число. Що ж це має бути? Ну, локацію так, ми дійсно її обрали, і вона є найбільшою. Але чому така локація? Тому що, ну, я думаю, що студентам приємно буде не лише прибрати довкілля, очистити наш Матвіївський ліс від такого сміття, яке, ну, може, залишає хтось із тих мешканців, жителів нашого міста, які ще, ну, екологічна культура яких ще не зовсім достатня. І вони також зможуть поспілкуватися там поза стінами коледжу. Вони зможуть також, ми зробимо невеликий пікнічок такий. Поєднуєте приємне з корисним. Так, тому що для того, щоб студентів відволікти від їхніх смартфонів, і для того, щоб вони зробили якусь добру справу, треба їх чимось зацікавити. Мені ще цікаво ваш метод відволікання від смартфонів. Смартфони віднімаємо і додаємо пакетики у руки, додаємо ці рукавички і працюємо, любі, працюємо. Ну так, у нас це не обов'язково взагалі було. Я пройшлася по групам, і лише ті студенти, які відізвалися на моє прохання, які зрозуміли, про що ця акція, да? Лише такі студенти записувалися. Це не обов'язалка якась там, як краще сказати, да? Ну, таким чином. Лише ті студенти, які дійсно розуміють важливість чистоти нашого збереження, чистоти нашого довкілля. І там буде ще екскурсія по лісу, тому що Сергій, людина, яка, так, як би сказала, страж нашого Матвіївського лісу, який дуже піклується про цей ліс, він відізвався на моє прохання і допоміг там, і сказав, що і екскурсія буде, і, в принципі, ну, він там ще дещо буде організовувати. Має, ну, бути, думаю, цікаво. Має бути цікаво. Так. Чи тільки студенти можуть приєднатися до вас у Матвіївському лісі, чи, можливо, усі миколаївці, яким цікаво дійсно провести гарно час із користю, привести Матвіївський ліс до чистоти, як вони можуть приєднатися до вашої когорти? Ну, Аня писала, що у Фейсбуці, да, ми більше там розповсюджуємо інформацію. Вона писала мій телефон, і локацію, але поки що ніхто не телефонував. Ага, я сподіваюся, що після ефіру у вас буде червоним телефончик від дзвінків. Може. Ми також сподіваємось дуже. Нагадайте, що необхідно зробити? Тільки зателефонувати вам, знайшовши ваш телефон у соцмережах, за, можливо, хештегом Cleanup Day, чи, можливо, варто пройти якусь форму заповнення? Насправді, ми трохи спростили це все. Ми вважаємо, що форма – це вже буде занадто. В нас у формах реєструвалися лише координатори та люди, які хотіли взяти якусь локацію на себе для прибирання. А вже що стосується участі, то в нас є дві можливості так приєднатися. Можна зателефонувати по телефону, який є в соціальних мережах. Ну і, звичайно, можна просто приєднатися у цей день, якщо ти знаєш місце, де буде проходити це прибирання. Наприклад, якщо ми кажемо про креативний простір Пантона, на якому було прибирання, або Аляутський міст, на якому також було у 15-го саме вересня прибирання, то люди вже туди підходили, тому що вони знають, де це місце, вони поряд там проживають, або просто їдуть і знають це місце, і вони о 10-й ранку приєднуються до прибирання. Так само з цією локацією, я думаю, що Наталя ще може сказати, де буде саме місце збору, ось, і тоді всі миколаївці зможуть. Тому що, можливо, віднайти в соціальних мережах, в інтернет-мережі не буде можливості абсолютно у всіх, а ось приїхати за бажання зможуть усі охочі.
Ну, ми будемо їхати на маршруті 54-му, який йде від старого залізничного вокзалу до кінцевої зупинки в Матвіївці. Uh-huh. І я думаю, що кінцева зупинка в Матвіївці є збором, буде збором нашим. Тобто, друзі, на кінцевій зупинці в Матвіївці зупиняємось, чекаємо на групу і йдемо. О 10 годині ранку, нагадуємо. Щодо інвентарю, він буде видаватись, чи людям необхідно взяти щось із собою? Рукавички. Необхідно взяти рукавички, так. Ми забезпечимо повністю пакетиками. Також буде повністю зроблений такий вивіз сміття, нам з цим допомагає адміністрація міста. А що стосується вже рукавичок, то їх, як зазвичай, дуже не вистачає усім, тому, будь ласка, беріть з собою на всяк випадок також свої власні рукавички. Друзі, ну я вже готова їхати прибирати, робити наше місто чистішим, а якщо ви з нами разом, то запам'ятовуйте, коли, де і як, це 22 число о 10 годині. Зупинка кінцева в Матвіївці, це креативний простір «Понтон». Збираємось, очищуємо наше місто і робимо його гарнішим, хто як не ми, правильно ж, друзі? Дякуємо вам за те, що сьогодні завітали до нашої студії, за те, що робите таку гарну спільну справу.